Лучанка Ганна прийшла до фонтанів на театральний майдан з дворічним сином Владиславом. Тут, каже, легше дихати. Вдягаю не гаряче, щоб було, там футболочка, шортики, сонцезахист, наличка, панамка. Їдемо зараз на басейн, до сестри мають приватний будинок, їдемо на басейн з дитиною, рятуватись будемо так від спеки. 16-річна Соломія Кулик до фонтанів у центрі Луцька приходить майже щодня. Я проводжу дитячий табір з цими малими. Ми взяли з собою фарби мокрі. І малюємо ними на асфальті. Ну, це вода змішана з гуашкою. Вони сохнуть, малюють фарбами, а потім мочаться в фонтані потроху. Дуже круто, що в нас тут є такі фонтани. Сюди можна приходити просто отак, от, як на пляж. Така якась іде аномалія природна. І спека така вже буває, що я теж і бабушек трошки так от кажу, тіньочок. 74-річна Емілія Ящук каже, в таку погоду намагається перебувати у затінку і в обідню пору не виходити на вулицю. Переношу погано, бо вся вода біжить з мене, дуже потію. Треба бути в затінку, пити багато, поменше бути на сонці, я так думаю, старшим людям може тиск піднятися. Старші люди, вони знаводнюються дуже швидко, в результаті чого, коли в нас є така погода, жарко, треба пити відповідно. Значну кількість рідини, її потрібно пити малими порціями, але часто. То користується автомобілями, не залишати в автомобілях не дітей, не тварин, бо тому що в машині, самі розумієте, тепло, плюс до того машина ще нагрівається, там, звичайно, стається дуже, дуже жарко. В результаті чого проблематика, як потім для дітей втрачають свідомість в автомобілях і обезводнення в результаті, так само і собаки. Станіслав Лінік говорить, в спеку потрібно уникати перебування на вулиці з 11 до 16, одягати світлий легкий одяг та головні убори, особливо уважними бути до дітей та літніх людей. За останню добу у нас було поверх 20 інсультів по області, які ми доставили в лікувальні заклади. Кількість звернень в загальному так збільшується, за останню добу поверх 600 звернень. Я очікую, що на наступні дні, коли температура повітря ще буде більшою, буде, звичайно, велика кількість звернення до нас. На екстрену медичну допомогу звертатися, коли так званий є тепловий удар або причини його виникнення, або так звана є непритомність, втрата свідомості, це безпосередньо, це дзвінок на лінії 103. Коли є так званий загальний перегрів тіла, це температура організму може становити 38-39 градусів. Це може бути нудота, блювання, тобто коли є перегрів всього організму, організм не може справитися. Спекотна погода в регіоні протримається до 18 липня, розповіла синоптикиня обласного центру гідрометеорології Світлана Гончаренко. Середньодобова температура зараз на цей час норма 19-20 градусів, а в нас виходить 25-26, тобто на 5-6 градусів вище за норму. В суботу 13-го числа у нас буде такий самий спекотний день. Стовпчики термометра будуть фіксувати 33-38 градусів жари. Така погода утримується, тільки лише де-не-де, в денні години пройдуть короткочасні грозові дощі, тому буде спекотно і завдяки великій вологості повітря буде дуже некомфортно. Синоптикиня каже, температура повітря у найближчі вихідні може побити теплові рекорди області попередніх років. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.